Ми там на території Хрещатику заповнений повністю до будиночків, ви бачите. І ми стояли, сказали, що ми звідти не підемо, це є наша земля, ми тут господарі, ми будемо боротися за свої права, ми будемо боротися, щоб та банда почула волю народу, що ми не відступимо, ми не вимагати покарати злочинців, які б'ють сьогодні українців, притягнути їх до відповідальності. І ми їх зупинили, оцей натиск, і ми сьогодні відтіснули їх. І вони зрозуміли, що так просто нас не возьмеш. Вони стягнули всі сили, вони зліквідували всі пости, які залишилися. І наш останній блокпост на Лютеранській, до 4-ї ранку ми стояли в облозі. Ми тримали їхній наступ, який понад 3 тисячі беркутівців застосували знову силу. 300, нас є не більше 10 чоловік пораненими, розбиті голови, зломані ребра. Але вони нас не залякають, тому що ми будемо боротися до кінця. Ми будемо боротися до перемоги. І ми зібралися тут не для того, щоб відступати. Наша боротьба набирає нових обертів, нових масштабів. Адже з такими діями все більше українці піднімаються разом з нами до боротьби. Мені телефонують із своєї України. Зараз люди їдуть до нас підтримати. І ми знову будемо ставити нові намети. Ми будемо ставити нові блокпости. Ми будемо ставити нові майданчики, які будемо пікетувати. Ми мирно пікетували, а вони знову застосували силу. І це говорить, що вони бандити. І ми таку банду покараємо. І вони повинні розуміти, що скоро прийде їм кінець. Ми бачимо, які в їхніх рядах йдуть вагання, як тремтять їхні руки. Вони розуміють, що цей режим вже похитнувся, а скоро йому прийде кінець. А наша перемога не за горами, адже ми стаємо щоразу сильнішими. Що там видно по нас? Слава Україні! Товариство, слава Україні! Слухайте, Ярослав Марцинків, народний депутат України, фракція «Свобода». Товариство, знаєте, мені довелося бути сьогодні і на першому форпості, і на останньому форпості. І я хочу сказати, що ми, українці, є сильна нація. Бо ми стояли плече в плече, кожен з нас. І там стояли не тільки молоді люди, а й жінки, і дорослі, і ми захищали наш форпост. І ми дійсно стояли до кінця разом, тому що тільки разом ми є сила. Тому, товариство, ми сьогодні нічого не програли. Ми тільки тимчасово відступили. Відступили для того, щоб завтра наступати. Тому що ми обов'язково переможемо, так? Тому що ми разом сила. Тільки разом ми можемо побороти цю гідру. Разом всі молоді, середнього віку, старші, незалежно хто ми є, чи депутати, чи студенти, чи лікарі, чи вчителі, ми разом тут стоїмо, бо ми хочемо одного – мати справжню українську Україну. Товариство, сьогодні Беркут знову підступно використовував свої методи, бив людей по ногах, топтав. Хоч ми прийшли мирно, ми не піддавались на жодну провокацію. Ми просто стояли плече в плече проти їхніх щитів і касок. І ми вистояли. Ми вистояли в першу чергу морально, тому що ми є сильніші за них. Бо ця банда сьогодні тримається на певній кількості тітушок і на певній кількості Беркуту і міліції.
Але ми завтра перегрупуємося, ми подзвонимо сусідам, ми подзвонимо родичам, ми покличемо сюди, і ми почнемо наш наступ, і ми переможемо, так? Тому разом тільки ми можемо перемогти. Дзвонимо один одному, дзвонимо українцям зі сходу і заходу, щоб нас тут було багато. І ми відновимо наші блокпости. І нас буде все більше і більше сюди пробувати, тому що ми зобов'язані перемогти. Слава Україні! Слава Україні! Товариство, мене звуть Ігор Швайка, Всеукраїнське об'єднання «Свобода», Харківщина, Луганщина. Сьогодні, точніше вже вчора, ми пережили складні хвилини і години. Але чим більше вони роблять таких дурних справ, тим легше морально нам стає. Тому що з кожним днем, з кожним нашим кроком стає все менше і менше, знаю, таких розмов доморощених аналітиків, які постійно, можливо, серед вас стоять і запитують, а чи є у них план, а чи що вони збираються робити, а якщо от нас тут сьогодні розгонять, то що ми потім будемо, аргументуйте нам це. Чули такі розмови? Чули. Але я радий, я щасливий тим, що з кожним їхнім оцим ідіотським кроком, з кожним їх нічним нападом таких розмов і в нашому таборі, і в цілому по Україні стає все менше і менше. Тому що їхні заяви про те, що влада сильна, як ніколи, я не можу це азарівським діалектом повторити, даруйте, буду лише розмовляти українською. Не видно часу. Хіба сильна влада витісняє тисячами беркутів внутрішніх військ, мирних мітингувальників з Ветеранської або з Грушевського? Звісно, що ні. Хто так чинить? Видно тільки, так чинять лише бандити. Нас хто підбирає чуже майно вночі? Так. Злодії. І у них є одна назва. Це є біло-сині мародери. Це є зграя мародерів, які забирають наші намети, які забирають наші теплий одяг, які намагаються це заховати в свою якусь конуру. Скажіть, будь ласка, яка є необхідність, якщо вірити їхні, якщо припустити, що їхні слова є правдиві, яка є необхідність тягнути комунальну техніку і Державну службу з надзвичайних ситуацій рятувальників вночі в 3-4 ранку. Для чого? Для того, щоб під покровом ночі, коли більшість людей відпочиває, коли хтось закінчив передивлятися вечірні новини, а ще ранкові не включив, щоб цей проміжок часу вкрасти, привласнити і кудись втекти. Ми сьогодні стали свідками тої дії, яка називається зачистка. Вони дійсно тим бульдозером наступали на народних депутатів. Наступали на народних депутатів, в першу чергу, від свободи. Що я мушу вам розказати? Перед тим, от безпосередньо штурмом, до нас прийшли депутати від партії регіонів. Прийшли начебто як парламентарі. Хоча, про що нам говорити? Про що говорити з людьми, які кажуть, хлопці, відійдіть в стороночку, зараз міліція почне зачистку. Це вони говорять нам. Це вони говорять нам, тих, за кого мільйони людей віддали свої голоси. Як ми можемо піти і залишити за своєю спиною стояти людей? Чоловіків, жінок, хлопців, дівчат. Для них було незрозуміло, що навіть після наступу бійці внутрішніх військ, депутати від свободи стають ланцюг
і не виходить. Жаль, що це вийшло спонтанно. Був один достатньо кумедний момент. Тебе позвонити і привезти. Депутата від партії регіонів довелося залишатися. Красиво все було. І намагатися хоча б вилізти. А вилазити вже було нікуди. Колись позаду тебе стоять 3-4 глави наших, а навколо сунуть 5-6 глав внутрішніх квітків. Все получилось. Це є звичайний порухи настрій для нас. Ні-ні-ні, там... Звичайний, там все було... щоденний. Тому що ми завжди з людьми. Тому що депутати-націоналісти за спину ніколи не будуть ховатися. Вони будуть завжди посеред людей. Вони будуть завжди з людьми. Але оці накидки, як виявляється, для внутрішніх військ, вони насправді ні від чого не рятують. Тому що наш колега Святослав Коненко має зараз розбиту голову. І один одного доводилось просто в прямому сенсі слова руками витягати. З рук полковників, які керують Беркутом. З рук генералів, які керують внутрішніми військами. Вони всі кажуть, та ви ж по-доброму. Ви по-доброму виконуєте злочинні накази. Ті бідні хлопці, які пропустили священника, одержали наганяй від цього керівника. Вдумайтесь, цей абсолютно деградований склад людей, внутрішні війська, Беркут, в них будь-яке людське начало критикується їхніми керівниками. Ну, до речі, вже треба, звичайно, групу психіатрів направляти, бо це вже просто хворі люди. Для них будь-які людські прояви є ознакою слабкості. Для чого прийшли депутати від партії регіонів? Запропонувати нам капітуляцію? Ми ніколи не приймемо. Запропонувати нам якісь перемовини? Ми озвучили, що умовами, після виконання яких ми прийдемо і почнемо говорити про врахування інтересів людей, може бути лише звільнення політв'язнів, притягнення до відповідальності тих, хто тут на цьому Майдані Незалежності бив протестувальників і безумовно відставка уряду. Тому що на цей час позалишити двох безкарних це все одно, що сказати малій дитині, що ти вчинив неправильно, але не покарати його. Хіба можна так робити? Вони будуть знати, що це неправильно, але покарання не настало. І сьогодні вони впритул наблизилися до того народного спротиву, до дій, до подиху кожного із вас, кожного із нас, тих, хто сьогодні відпочиває, зараз відпочиває, ті, хто несуть чергування, ті, хто зараз перед цією землею. Вони впритул наблизилися, і для них це є сучасне відкриття. Вони ніколи не бачили перемогу. Вони звикли перевалювати, так і вони магнути. Снимаю. Все. Нет, это прямая трансляция. Нас смотрят сейчас. И слушают? Да, и слышат наши с тобой разговоры. Тысячи людей по всему миру. Тысячи людей. Здравствуйте. Меня не видно, но я слышу. Как это не видно? Я не пошел на разговор. Тебя видно. Вот, вот такая жизнь. Вот такая у нас таборная, да? Львив за Европу.